Чи достатньо на сьогодні забезпечені лікарні медикаментами? Як організована допомога постраждалим від ракетних обстрілів у прифронтових регіонах? Про це і не лише. Зараз поговоримо з Віктором Ляшком, міністром охорони здоров'я України. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане міністре. Вітаю, бажаю міцного здоров'я. Дякую. Напередодні ви здійснили робочу поїздку на Сумщину. Що перевіряли? Які результати перевірки? Ну, це перше. Та, дякую за запитання. Дійсно, питання отримання статистики і зрізу того, що відбувається в прифронтових лікарнях, лікарнях, які знаходяться поблизу кордону з країною-терористом, це одна справа. Інша справа – це спілкування безпосередньо на місці з працівниками закладів охорони здоров'я для того, щоб побачити, які в них проблеми є, і що я як міністр охорони здоров'я можу вирішити. Я відвідував вчора разом з головою військової адміністрації Сумської області лікарню в місті Білопілля і в Краснопілля, спілкувався з медичними працівниками і дивився також з органами місцевого самоврядування, які є власниками цих лікарень. Перше, що нас цікавило, це виплати підвищеної заробітної плати. Можливо, ви знаєте, наприкінці минулого тижня, ну і наприкінці минулого року, уряд прийняв постанову, яка зобов'язує платити більшу заробітну плату, і особливо ще з певним коефіцієнтом в дні обстрілів, інтенсивних обстрілів певних населених пунктів, для працівників органів місцевого самоврядування, до яких і в тому числі і до комунальних закладів, і до лікарень. Ми сідали, дивилися, чи можуть ці лікарні, які там працюють і отримують фінансування через програму медичних гарантій, забезпечити той рівень оплати заробітної плати, який повинен був бути, враховуючи їхні умови праці, які постійно під обстрілами. Подивилися, що ми можемо зробити Білопілля. Білопілля зараз виконує повністю постанову. В той же час, як в Краснопіллі, це не можуть забезпечити органи місцевого самоврядування. Тому це один із елементів, які потім приймаються управлінські рішення. Зокрема, я дав задачу голові обласної адміністрації проаналізувати і інші лікарні, які ми не змогли вчора відвідати, для того, щоб я в подальшому відпрацював це з Міністерством фінансів і коригуючою субвенцією, дати додаткові кошти громаді, яка отримує лікарню, щоб ці гроші прийшли для виплати підвищеної заробітної плати. І в разі, якщо будуть інтенсивні обстріли населеного пункту, щоб можна було виконати коефіцієнт X3. Це було одне з ключових питань, яке ми дивились на прифронтових територіях. Окремо було спілкування щодо забезпеченості медичним обладнанням, лікарськими засобами, оцінювали, чи працює програма «Доступні ліки», чи люди мають можливість по рецепту отримати безкоштовно ліки, які держава дає через програму медичних гарантій. Цим питанням я залишився задоволений, оскільки забезпеченість є, лікарі забезпечені і розхідними матеріалами, і лікарськими засобами. Є питання до інфраструктурних речей, зокрема, лікарні ці потребують ремонтів, але розуміючи, в яких умовах вони сьогодні перебувають, про капітальні ремонти, на жаль, мова не може йти. Обмежуємося тільки поточними, знову ж таки, на жаль, з пріоритацією на підземні приміщення, зокрема, на сховища, на підвали, де вони перебувають більшу частину свого робочого часу. Пане Вікторе, ще наприкінці от минулого року ви, ну, цілком логічно, докладно розповіли про плани на 24-й. Зокрема, повідомили про збільшення фінансування медичної сфери на 16 мільярдів гривень, загалом майже 159 мільярдів. А яким чином збільшення фінансування відіб'ється на надання медичних послуг громадянам? Ну, тобто на програмі медичних гарантій от вже цього року. Дякую за запитання. Дійсно, ми, незважаючи на складну економічну ситуацію, з розумінням, куди уряд спрямовує пріоритети сьогодні, це сили безпеки і оборони, тому що захист нашої країни – це є пріоритет номер один сьогодні. Все рівно, концептуально ми на уряді вирішили і знайшли можливість, і Верховна Рада підтримала, і плюс 16 мільярдів гривень до програми медичних гарантій додано. Що ми зробили пріоритетно? Ми зробили
перерахунок коефіцієнтів по тих послугах, які найчастіше отримують люди, що постраждали внаслідок терористичних дій Російської Федерації. Це стосується як цивільних людей, так і тих, хто воює сьогодні на фронті і потрапляють в цивільні лікарні для проходження лікувань. Це стосується саме хірургічних пакетів, це стосується опіків, політравми, травми і інших речей. І підвищені коефіцієнти дозволять нам в ці заклади охорони здоров'я, які надають, в основному надають допомогу пораненим, як внаслідок ракетних обстрілів, так і внаслідок бойових дій, доведуть до цих лікарень впродовж року, за нашими розрахунками, близько 12 мільярдів гривень. Додатково до тих коштів, які вони мали, наприклад, в попередньому періоді. Це дозволить повністю забезпечити необхідними розхідними матеріалами і лікарськими засобами лікування наших військовослужбовців і поранених. Це мова йде і про титанові пластини, наприклад, які необхідні вкрай для тих, хто отримав травму. І травматологи, частенько бувало таке, що ми бачили, що волонтери допомагали пошуком цих медичних виробів, щоб забезпечити наших бійців, військовослужбовців, для того, щоб вони отримали якісне лікування. Так само на опіки і перебування в реанімації. Це все потребувало додаткових коштів. Сьогодні ми завдяки тому, що збільшено фінансування програми медичних гарантій, це питання поступово будемо закривати. Друге питання, ми збільшили кількість коштів на програму «Доступні ліки». Це, зокрема, для того, щоб кожна людина, яка потребує і матиме рецепт від сімейного лікаря або від лікуючого лікаря на певну групу препаратів, могла її спокійно отримати, і ресурсу в програмі медичних гарантій достатньо. Водночас для нас пріоритет сьогодні по доступних ліках не збільшувати номенклатуру на 2024 рік, а збільшити доступність. Тобто ми хочемо і у віддалені населені пункти довести можливість отримати ці лікарські засоби. Зокрема, мова йде і про мобільні аптечні пункти, які очікуємо вже цього місяця поїдуть, і можливість доставки, замовлення препаратів з програми «Доступні ліки» через «Укрпошту». У нас була вже відповідна зустріч з керівником Смілянським. Чітко домовлено поетапно, що хто робить, що ми спрощуємо на стороні Міністерства охорони здоров'я в регуляціях, що він робить як керівник ДП «Укрпошта» для того, щоб отримати ліцензію і доставляти лікарські засоби в віддалені населені пункти. Також ми спростили вимоги ліцензійні до аптечних пунктів, які відкриваються в сільських населених пунктах, дали можливість фельдшерам, які працюють на фельдшерсько-акушерських пунктах, відпускати лікарські засоби. Робимо все можливе, щоб ліки стали доступними. Окремо ми запускаємо нові програми в програмі медичних гарантій, зокрема, це допоміжні репродуктивні технології. Це технології, які дозволяють завагітніти людям, яким не вдається це в звичний спосіб зробити. І ми очікуємо, що завдяки тому, що ми запустили, нам десь, як мінімум, якщо все вдасться, то буде десь 10 тисяч немовлят в Україні з'явиться саме завдяки таким технологіям. Окремо ми вже завершили пілотний проект про трансплантації і переводимо його в програму медичних гарантій, і саме на трансплантацію знову ж таки заклали додаткові кошти в програму медичних гарантій. Хотів би наголосити, що пілотний проект, який був в країні, реалізувався по трансплантації 3 роки, показав вражаючі результати. Зокрема, за 2023 рік ми зробили 585 органних пересадок органів і 340 пересадок кісткового мозку. Якби хтось про це сказав у 2019 році, що Україна це може зробити в таких кількостях, а ще й під час війни, напевне, ніхто не повірив би. Але це результат, який ми можемо бачити вже сьогодні. Пане міністре, 29 грудня в одному з вітчизняних видань вийшла ваша стаття про зміни у системі реабілітації протягом 2023 року. І окрім підвищення якості, цифровізації, застосування дієвих підходів, там йдеться про кадри. Зрозуміло, що лікар-реабілітолог – це є і буде однією з найбільш потрібних спеціалізацій в Україні. А чи достатньо у нас фахівців та ще й таких, які можуть працювати, скажімо так, дієвими методами, тому що ви про дієвість методів теж там говорили, так, в цій статті. Працювати дієвими методами, використовувати там європейський досвід. Фінансування, ми ж розуміємо, лише частина успіху, що називається, а медицина тримається передусім на фахівцях.
Дійсно, в нас просто величезні виклики сьогодні в сфері реабілітації. І дякувати Богу, що ми розпочали зміну системи реабілітації у сфері охорони здоров'я ще в 2020 році з прийняттям закону про реабілітацію в сфері охорони здоров'я. І вже були напрацьовані певні нормативно-правові акти під реалізацію закону. І з 24 лютого 2022 року ми не розпочали з нуля, а вже продовжили те, що було напрацьовано. І сьогодні ми говоримо про те, що в нас в програмі медичних гарантій закладений відповідний ресурс, є розрахована чітка модель, що ми повинні зробити в країні, щоб 100% покрити реабілітаційними послугами всіх, хто їх потребує. Ми, зокрема, взяли за модель ізраїльську модель по кількості реабілітаційних сеансів, які нам треба проводити в країні на мільйон населення, щоб всі, хто буде цієї допомоги потребувати, могли її отримати. Паралельно з цим ми розуміємо, що робимо зміни інфраструктури. Структурних речах, тобто наші відділення, реабілітаційні центри сьогодні набирають зовсім іншого вигляду, який однаково комфортний, що для пацієнта, який проходить реабілітацію, що для працівників, які працюють в реабілітаційних центрах. Але паралельно з цим нам потрібно збільшувати кількість спеціалістів. Що ми бачили до повномасштабного вторгнення, що працівники, які здобули освіту по реабілітації, не йшли в систему, тобто не йшли в державні комунальні заклади охорони здоров'я працювати реабілітологом. Чому? Тому що не було зацікавленості менеджменту в лікарнях брати, не було пріоритизовано цю послугу і до неї ставилось за залишковим принципом. Основа була все-таки на діагностику і лікування хвороб, а реабілітація – це було так сформовано, що це повинно бути десь поза межами закладу охорони здоров'я. Зараз ми переглянули ці підходи. Є зобов'язання в кожної кластерній лікарні відкрити реабілітаційне відділення на 30-60 ліжок в залежності від потужності. І ми бачимо, що все більше і більше вже кластерних лікарень цю вимогу виконало. І наступний етап – завести спеціалістів, тобто повернути тих, які вже навчалися, здобули освіту, але не пішли чи в професію, чи працюють сьогодні на приватному ринку. Ми повинні їх змотивувати повернутися назад в систему. Для цього, щоб їх змотивувати повернути, то перше питання – це створити умови, що ми робимо. Друге – це фінансовий стимул, підняти заробітні плати або створити їм такі заробітні плати, які б їх стимулювали приходити працювати у комунальні заклади охорони здоров'я. Тому, коли ми говоримо про зарплати, ми їх прирівняли всіх працівників, які працюють в реабілітаційних відділень, до посад лікарських, але з вищою немедичною освітою, це раз. І друге, ми переглянули тарифи, які передаються закладам охорони здоров'я, які проводять реабілітацію. Зараз, на 2024 рік, ми ще запровадили інший диференційований підхід в залежності по тарифу, який ми оплачуємо, в залежності від виду травми. Тому що в нас спочатку, в 2023 році, ми збільшили кількість циклів, які можна проходити людина реабілітаційних циклів. І характер травм, тобто це склад. Складність лікування, так? Так, складність лікування, тому що, наприклад, спінальна травма, вона потребує там більше 7 місяців і досить тяжко цю реабілітацію провести, ніж там людина, в якої був перелом руки, і там досить швидше людина відновлюється. Однакова. На жаль, у нас час просто спливає. Ви так докладно все, я вам за це дякую. Ви абсолютно докладно і зрозуміло пояснюєте, але, на жаль, час спливає. Я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову і за вашу роботу. Це Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, був у нас на зв'язку. Дякую вам. На все добре.